Дорожні знаки замінити грошовими. Проїзд через Соборну у Рівному може наповнювати міську казну, переконаний депутат міськради Станіслав Рязанов. Поки діють обмеження на проїзд з центральною частиною міста у денний час, це наповнює іншу казну і лише у випадку штрафу. Заїжджає 50 гривень оплатив, день їздить по городу, це його діло. Город собере гроші. И город соберет немалые деньги. И за аренду, и за этот проезд, я подсчитал, 1,5 миллиона по году мы будем иметь. Сегодня город отдали. Сьогодні деньги за город получає наша славна міліція. Річний абонемент, який би дозволяв приїзд по Соборній, депутат пропонує продавати щонайменше за 3 тисячі гривень. Це надто дорого, кажуть ті, хто їдуть під знаки, щораз ризикують отримати штраф. Має бути альтернатива, наприклад, плата за одноразовий приїзд. А я в місяць кожен день ж не їжджу, розумієте? То краще заплатити 10 гривень за один проїзд, я це згідний. Ну, я думаю, що гривень 400 можна було б заплатити в рік. Если будет соответствовать как бы, качество асфальта, покрытия, почему нет? А ще депутат просить повернути платні автостоянки. Через ліквідовану біля центрального ринку, каже, дорога перетворилася на парковку. Приїжджає з утра весь базар. Центральна вулиця – це стоянка для всього базару. Вот. Они ставят, он отрезал кусок ноги, продал, пришел, еще отрезал с багажничка. Классно, все нормально. Вот. Приїжджаєш на місце, не можеш поставити машину. Платних стоянок у Рівному було 4. Працювали вони недовго, бо стали обузою для міста через зміни у законодавстві. Наскільки мені пам'ять не підводить, 2 роки назад були ліквідовані. В зв'язку з тим, що з новим введенням нових законів щодо платних парковок були в нас ліквідовані платні стоянки. В місті Рівному платну стоянку зробити неможливо, вона не окуповується. Незалежно, це буде приватна чи це буде комунальна. Бо стоянка може бути в Києві, там, де велика плата за парковочне місце, а не у нас. Поки депутати висловлюють пропозиції покращення й наповнення міської казни, водії пригадують, як у Рівному їздили ще 2 роки тому. Досвід проїзду центральною вулицею у сусідніх містах. А ось цей пан Михайло Козаков розповідає, скільки коштує їздити у Білорусі. У Мінську по автобану проїзд стоїть $4. В Луцьку і у Львові було краще зроблено. Там субота-неділя забороняють проїзд центральною вулицею, особливо в Львові. От. І коли у нас таке було, як міст робили на князя Володимира, то теж було хорошо. Як опаздуєш на роботу, можеш їхати? То я краще заплачу, то й буду їхати. Щоб міська казна наповнювалася за рахунок власників автомобілів, ініціативу депутата Рязанова мають підтримати колеги, а ще погодити ВДАІ. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.